Зараз ми з вами знаходимося на місці, де відбувалася така подія, як закладання оцієї мілі і поряд закладання першого собору Катерина Слава. Це так звана от Катеринославська міля. І вона має відношення до заснування Катерина Слава. Такий камінь, він зберігся, охоронюється нашою державою, я сподіваюся. І він свідчить про те, що тут поруч в цей час проїжджала карета Катерини II. Покажу вам його з усіх боків, щоб ви подивилися. І я не хочу, щоб ви вважали, що я якби підтримую те, що відбувалося тоді, що я на захисті вважаю Катерину II святою. Ні. Це людина, яка мала усі гріхи своєї того часу, в якому вона перебувала, і з її руки дуже багато поганого сталося, в тому числі в історії України. Але не можна відвернутися від того, що проекти, які були закладені цією особою, вони були масштабні. І, в принципі, те, що ми бачимо в центрі Дніпра і досі зберіглася частина історії, то це багато в чому пов'язано з цією особою. І оці шикарні проєкти, які були, вони формують майбутнє цього міста і, можливо, ще реалізуються. Я не в тому плані, що буде побудоване ще більш величний храм, але, можливо, цей храм теж зміниться, чи навіть віра зміниться, але набуде якихось інших окрас. Але історія, пов'язана з цим місцем, вона все-таки буде продовжуватися, тривати. Хоча хотілося б, щоб це була історія українського, саме українського народу, і домінувала там якби бажання розвитку української нації, а не якісь інші. І домінувала культура українського народу. Доброго дня, шановні друзі! Зараз знаходжуся біля Катеринославської мілі на площі Соборній в Дніпрі, яка пов'язана з заснуванням Катеринослава Катериною II. Хоча я вважаю, що місто, яке знаходилося на території нинішнього Дніпра, раніше до Катеринослава, воно існувало і було більш древнім, ніж Катеринослав, але так складається, що історики у нас відзначають День міста, починаючи з заснування його Катериною II, і вважають, що це відбулося восени, хоча насправді історія офіційна і факти говорять про те, що це відбулося в травні. І себто маємо весною святкувати цей день, причому в травні, десь 9 травня. Але я сьогодні, там буде окремий матеріал, присвячений цьому. Сьогодні я знаходжуся тут і хочу з місця, якого почалося заснування Катеринослава, причому він пов'язаний з масонами, як кажуть, і це дійсно можливо так, бо і на соборі самому Преображенському місті це там символіка масонська. Але я би хотіла з цієї точки, яка пов'язана з Катериною II, звернутися до людей, до українців передусім, українців духом і до тих, хто дійсно підтримує майбутнє України для українського народу передусім. Саме
тих людей, які вважатимуть себе українцями і приймуть українське своє коріння, знають, а якщо його не будуть мати, то просто приймуться історію українського народу і культури його. І відчують душею, що вони українці. Це от така силова точка, скажімо так, масонів або якихось світових керманичів. Одна з точок, через яку досі йде вплив на свідомість людей і на майбутнє, так би, коректування майбутнього в чомусь. Але я би хотіла, щоб ми з вами трохи інакше сприйняли цю точку і самі скоректували те, що майбутнє, яке ви хотіли мати. Тобто, що відбулася би, так би мовити, реінкарнація України, і саме тема реінкарнації найболючіша і найцікавіша. Бо я вкладаю в слово реінкарнація не тільки повернення людини в новому тілі, що безумовно цікаво, але чи це так є, чи ні. Так би мовити, багато людей зациклюються на реінкарнації, шукаючи свою велич в житті іншій людині, але не живучи і не роблячи нічого в цьому житті корисного, говорячи про те, що от я був вже в тому житті таким і пишаючись цим. Але саме шлях реінкарнації, це шлях пізнання себе чи історії української, проводячи через себе її, тобто відчуваючи себе співучасником цих подій і відповідно починаючи розуміти, чому це відбулося і навіть починаючи відчувати якусь свою провину по відношенню до того, що відбувається, що ми нині маємо. Тобто поняття реінкарнація – це дуже складне і дуже широке поняття, і я вважаю, що його не можна звужувати до поняття перевтілення людини з одного тіла до іншого. А навпаки, треба поширювати і на поняття реінкарнація держави. Бо коли ті, хто керує державою, і народ, який живе в державі, в цій країні, він починає замислюватися над тим, чому саме так відбувається, як нині, що цьому є причиною, і, можливо, відчуває свою історичну близькість до цих подій і намагається відчути і зрозуміти, чому саме склалася така ситуація нині, чи немає в цьому підґрунтя попередніх подій. І, відповідно, намагається змінити щось в житті країни, в своєму особистому житті. Не пишаючись тим, що він там, чи занурюючись в тугу від того, що він там згадав чи відчуває, як учасник цих подій. Але намагаючись пронести через серце ці події і, відповідно, в новій реінкарнації, в цьому житті, в продовженні життя, яке я вважаю вічним, намагається розкрити і змінити щось, аби змінити усі хід подій в негатив, який зараз. Але я би хотіла ще підняти тему таку, що чому саме зараз так відбувається, чому відбувається отаке розпорушення людей, розділення. Багато з вас, я думаю, тих особливо, хто підтримує тему вакцинації жорстко, і ті, хто навпаки йдуть проти владних
владною цієї системи, яка придавлює людей і хоче зробити все для того, щоб людина не тільки вділа намордника, але й вакцинувалася. І якщо після вакцинації цієї вона виживе і буде жити далі, то ця людина, в принципі, стала рабом цієї системи. Але чому от таке розпорушення і жорстке йде в суспільстві, коли люди розділяються на якби антиваксів, да, тих, хто проти вакцинації, і тих, хто притримується. І можна сказати, вони воюють між собою, а влада підтримує саме ідею вакцинації, жорстких якихось методів, які проводяться на шляху до вдавлення людства цими ідеями. Сама ситуація з даним з ковідом, це, так би мовити, якщо ми от зараз стоїмо біля собора, то можна сказати, що це з Божої руки відбувається. Так би мовити, у кого який Бог, але системи закладена була ситуація, коли вже кількість натовпу, не думаючого рабів, буде перевищувати певну межу, то буде відбуватися, так би мовити, очищення цієї землі від цього не думаючого, не борючогося ні за що натовпу. Так відбувалося не один раз, але сьогодні йде дуже зібралася критична маса юперів, які давлять людство в керівній ланці, і тих, хто потурають їм, тим рабам, тих рабів, які, да, вони гарні люди, вони працюють, але вони не можуть боротися за свої права і навіть підштовхують по слабку духості інших людей до певних дій, не думаючи про результат. Більше ніж 90% оцих людей, які є рабами безвольними цієї системи і керівників, які є зрадниками, і цих людей, і взагалі людства, вона зібралася. І, в принципі, те, що відбувається зараз, оця активізація, популяризація ковіду і придавлення людей до того, щоб вони розділилися на тих, хто бореться, і тих, хто вільно схиляється під цю вакцинацію, і тих, хто популяризує цю вакцинацію і популяризує рабство, в принципі. Вона вже склалася, ця ситуація, з Божої руки і з керівної руки, яка вторю була запланована ця ситуація. І маємо те, що нині йде очищення, в принципі, очищення землі від натовпу цього вівць, які і уперів, ненажерливих, які от за багато років сформувалися, генетично так склалося, як би мовити, каїнові діти, зрадливі, підлі і нікчемні. Тобто, я не хочу нікого образити, можливо, і в моїх друзях є ті, хто вакцинується, але є частина людей, які це роблять, але не популяризують цю ситуацію. Це теж не є правильним. А ви маєте боротися за себе і доводити хоча б собі, що те, що ви робите, це є небезпечним для вас. Але я не хочу вас образити. Я в першу чергу кажу про тих вірців, які ще й підштовхують інших до такої ситуації. Вакцинуватися і придавлюють людей на роботі, і усюди. І популяризуючи в тому числі даний процес. Тобто, я хочу сказати, що нині ситуація склалася таким чином, що йде очищення. Очищення планети від людей натовпу. І цього вівчарні у цієї дуже недбалої і бездумної. Тому таке йде жорстке давлення і від влади, тобто якби влада, як кажуть, від людей йде. Які люди, така і влада. Відповідно, якщо 90%, якщо не більше людей саме отакі, то вони собі
вибирають аналогічну владу, яка потім і веде себе аналогічно, працюючи на них, бо вони її вибрали, вони своєю нікчемністю вибрали оцю владу. Відповідно, те, що ми нині бачимо, це є гармонічним і це є поступовим шляхом до очищення землі від оцих упирів, які нині нами керують, і від вівць, які будуть їм каритися. Зараз йде, тож що треба в цій ситуації робити? Зараз тим 10% людей, може навіть менше, дай Боже, щоб це було 10%, бо можливо це навіть 1% тих, хто живе на планеті, але це все одно боговелика чисельність людей, дійсно людей, їм треба не подати у вічі, як це відбувається дуже часто і зі мною інколи теж, коли я починаю аналізувати те, що поряд не так багато людей, які би могли підтримати, які зрозуміють. Але давайте казати про те, що саме ці люди і виживуть, і самі ці люди і дадуть майбутнє потомство. Бо ті, хто вакцинований, потомство, ну, воно не або його зовсім не буде, або воно буде слабким і не знову таки ще меншими людьми, ніж ті, хто його породив. Тобто я закликаю єднатися зараз, і сьогодні от таке свято християнське — віра, надія, любов. Я не відношуся до ревностних послідовників християнства, але поважаю деякі моменти, бо вони пов'язані з історією українського народу і багато. І свята ці — віра, надія, любов, це в тому числі вони пов'язані з днями, які наші пращури ще в старі часи, ті ж язичники, шанували. Тобто ці дні в будь-якому разі із християнських традицій, із старовинних язичницьких традицій, і козацьких традицій, бо особливості вірування козаків, вони різняться трохи з тими, які нам пропонує християнська доктрина, то я хотіла би, щоб ми сьогодні, цей день і взагалі в інші дні, які пов'язані з історією, минулим і вірою у краще, в надію, в любов, просто побажали з вами, зараз думаємо про те разом з вами. Я звертаюся до тих твоїх людей, які борються, які є людьми. Нас небагато, але ми маємо з'єднатися у праці по відношенню до відродження України, слов'янства і козацтва. Так само і в інших країнах, у Франції, передусім, яка бореться зараз мужньо за цим поневоленням і навалою, теж дуже багато гідних людей, відчуваючи у серце дух боротьби, встають проти цього поневолення. Я закликаю до того, щоб ми зараз об'єдналися. Італія, Франція, Україна, Німеччина. Згадайте, будь ласка, коріння арійське своє. І Англія. Та Англія, яку ми пам'ятаємо. Старовинна Англія, не та розбещена, якою вона стала зараз. Пихата, так би мовити. Шотландія, Швеція, Ірландія, Америка, країна, яка була побудована сильними людьми, мужніми, але врешті вони втратили все. І хочу згадати корінне населення, яке теж було знищено в цій забудові, в цій війні за землю.
придавлене, розчавлене і нині. Але давайте із ними поєднаємося. Давайте з'єднаємо зараз наші мислі, наші думки і сплануємо наше майбутнє. Без оцих упирів. І побажаємо, якби навіть у ті вівці, які зараз не розуміють, що відбувається, щоб вони прийшли до тями і почали з нами боротися. Давайте про це подумаємо, про боротьбу. Хай нам сонце допомагає. Закладаємо тут, біля цього каменя, і не тільки біля цього каменя. Закладаємо майбутню боротьбу. Сьогоденну боротьбу, щоденну боротьбу з ворогами. Роду. Закладаємо це і розпочинаємо заради віри, надії, любові, які були завжди з людством, які є чеснотою, ознакою вільної людини. Дякую вам за сьогоднішнє спілкування. Продовжимо далі нашу роботу. Поки буде енергетично, але я думаю, щоб ми усі відчули в серці реінкарнацію своїх мрій. Відчули себе минулого у поєднанні з пращурами і майбутнє покоління. Щоб нам воля, сила, слава, віра, надія і любов допомагали. Дякую вам.